в Берні. Якісь фонтанчики симпатичні в парку. Якось треба пройти через парк до будівлі парламенту. Скульптура людини і природи. Щось там, наче така земля. Це таке. Угу. 74-й. Не бачу, що там написано. Тут є якісь фонтанчики. Купається. Це така дама. Дивляється. Ну да. Травень, тепло. Взагалі в Швейцарії тепліше зараз, ніж в Україні. І це має бути важливо. Чи ні? Все ходжу навколо цього вокзалу. Так не можу за це піти. Что-то будет на работу. Раптовым. Смотрите, что вин. Так, значит, тут за парламент. Це вид на місто. Там парк. Це, я так розумію, парламент. Це декілька будівель. Парламент. Парламент. Трішки погода така. Це все є будівлі парламенту. Шах грається хтось. Роблять собі садочки на даху. Це прикольно. А ось річка. Видно річку на місто, на гори, на парламент. Так, це будівля парламенту. Українські діти кричать в центрі Берна.
Багато народу сьогодні, може субота. Ось такий він Берно. З площадки. Спокійно біля парламенту люди гуляють. Народу сьогодні. Всі з дітьми. Звичайно, така європейська. Ой, ще на річки підійшли. Така от панорама відкривається від подій парламенту. Швейцарський прапор. Ja, так можна вниз прогулятися до річки. Красивий місто.